В Одесі поліція затримала іноземця за підозрою у вбивстві містянина. Чоловіки познайомилися в районі Старосінної площі і сіли у сквері поруч розпивати алкоголь. Під час імпровізованого застілля спалахнув конфлікт, який один з учасників вирішив за допомогою ножа. Приїжджий з Кавказького регіону вдарив свого опонента в шию. Останній помер, не дочекавши швидкої, а нападник втік з місця злочину. Проте неподалік. За декілька годин правоохоронці затримали 35-річного злочинця. У нього із собою був скривавлений ніж, ймовірне знаряддя вбивства. Свою провину чоловік визнав, а от причини конфлікту не пам'ятає. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу затриманий перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Відповідно до санкцій статті йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.